Вітаю, любі друзі. Зараз от почала відчищати свою куртку від монтажної піни і здивувалася результатом, тому думаю, засніму вам також це. В інтернеті знайшла. От я замазувала у курочок піною там, ну, під кришею в сараї і тиранулася, піна там впала, я тиранулася і взяла її, стерла, ну, в общем, розмазала цю піну. Каже, треба не чіпати, вона потім відходить добре. Але її розмазала. І в мене тут було, виходить, ось таке п'ятно. От тут вже я майже відтерла п'ятно. Ось тут п'ятно. І на рукаві п'ятно. От, і я взяла, як радять, Дімексид. Він жирний. Він відстірується. От, на спонжик. Хорошо промакую. Ну і отак я взяла зубочисточкою і беру потрошку, так його і воно відходить. Воно якби оця піна міняє свою структуру, вона не така клейка і вона від волокон відходить. Ну, не присихає. Так що ось так. Потім закину в стірку на 40 градусів, простірну і якоби і пітна не повинно бути. Потім покажу, чи відстиралося оце жирне п'ятнишко. Ну, такий лахфак. Працює. А, до речі, з приводу солі і лимонної кислоти не працює. Так, ну що, попралася в пральні машинки. Жирного п'ятна дійсно нема, але я трошки не дотерла. Треба ще було. Я зубочисткою терла, дуже це довго, і я потім ножем. Треба отак пошкрібати. Ну, тут, бачите, трошечки залишилось. Але я більше переживала за жирні п'ятна. Отут трошки не дотерла. Зараз, поки мокра, ще потру ножем трошечки. От, тому, виходить, оця піна строїтельна, да? Будівельна. Монтажна піна дуже гарно відходить. І я навіть, ну, не те, що от у мене тут була піна, я її брала і так прям, ну, стирала. Тобто я її так туди сильно втерла, що надії не було, що воно відітреться. Але, бачите, класно відходить. Тому лайфхак робочий, все працює, але треба, якщо сильно так, як я, втерла піну, то треба довше так ножичком, тупим ножичком, так гарно-гарно пошкрябати. Щоб волокна туди аж подоставала. От, воно роз'їдає. Треба в перчатках робити, бо в мені трошки попекло такий опік хімічний, ну, як від миючих таких сильних засобів. От, нічого страшного, але трошки є. Угу. Ну ось. Я доводна, я врятувала свою курточку. Да. Да, тому користуйтеся. Да. Добре. Всем добро.